Вітаю, друзі, я Олена Трипушна. Це канал є питання. Сьогодні у мене студії Микола Давидюк, політолог і Олександр Мусієнко, керівник центру військово-правових досліджень. Будемо говорити сьогодні про наслідки важливих подій. Не буду вас мучити підсумками «П'ятирічки» Зеленського, які ми мучили сьогодні цього тижня на всіх каналах. Я пропоную поговорити про якісь наслідки і підсумки інших важливих подій. Буквально. Цього тижня в п'ятницю виповнюється рівно два тижні з моменту, як росіяни почали наступ на Харківщині. Як Генштаб станом на п'ятницю оцінював ситуацію там, що ворога зупинили і почались контрнаступальні дії. Приблизно якось так само оцінюють ситуацію там наші воєнкори, які це коментують. Вони теж кажуть, що ситуацію стабілізували і просуватись далі росіяни не можуть. Чи можемо ми їх відкинути? Можемо. Я скажу, що в принципі той потенціал, який зараз зібраний, там сила оборони, він дозволяє це зробити. Інше питання, що нам треба вирішити завдання не просто їх відкинути, а унеможливити знову ж їхній захід, який може бути. І плюс унеможливити захід ворога на інших напрямках, наприклад, на Сумщині. В районі Грайворона збільшилась присутність російських військ, яка свідчить про те, що вони можуть готувати якісь дії. На велику писарівку на Сумщині, наприклад, далі там невідомо чи далі на суми на північ, на південний схід на Богодухів. Тут важко сказати, але відкинути можуть. І я думаю, що будуть це робити. Мені здається, що це рішення вже ухвалено, наскільки мені відомо. Накази відповідні є, і відповідно ворога будуть відкидати. Мета цього всього мені здається, вона і суто військова. Але вона і політично символічна для того, щоб продемонструвати, що Росія не змогла досягти нічого в ході ось цього наступу, саме на Харківщині. Тому що про це писали західні медіа, що це новий фронт, що це новий наступ, все, все сипиться і так далі. і так далі. А от завдання зараз продемонструвати, що українська оборона стійка, що українські сили посилились, завдяки західній підтримці. Є можливості не просто захищатися і атакувати, тим більше розумієте. Я думаю, що це ще залежить і від головнокомандувача. Наскільки я знаю, він прихильник саме таких дій, і він прихильник наступальних дій, як тільки є можливість. А якщо є засоби, ну, якщо є, є засоби, ну ні, і... безумовно розумієте, завдання можна ставити. Але якщо є можливості, безумовно чи mm. доїхала вже? Чим розуміємо ми наскільки доїхала вже та зброя, через дефіцит якої в принципі і почалось те, що почалось. Доїхала, ну не вся, але доїхала. Ситуація покращилась у нас, причому по всіх напрямках. Я маю на увазі з точки зору: ну, слухайте, місяця три тому на Харківському напрямку треба було розуміти, що в принципі, якщо було шість мін на добу у мінометного розрахунку, шість мін для того, щоб зупинити ворота, це класно. Ну, це дуже круто. А це, а що таке? Ну, що таке міна? Це треба прицільно вдаритися. Це навіть не артилерійський снаряд. Пристрілка. Ну, тобто, це. це, це, це... І ну, вони заощадили. До речі, що зробили наші бійці, коли ворога там десь не було, і коли часи були спокійніші, не треба було стріляти. Вони заощадили певний запас, а потім його використали, що дало можливість, поки зараз передислоковувалися наші частини і під'їжджала допомога, зупинити. І, в принципі, зірвати ось цей наступ, не посипатися, тому що. А тиждень, от ми говоримо про два тижні. Десь перших кілька днів складалось враження, що от от і може статись таке, що фронт десь посипеться і обвалиться, і Росія просунеться далі за Вовчанськ, потім просунеться далі далі липців. А вони ще планували наступати на козачу лопень, до речі, і вони не змогли це зробити. І таким чином, що можна констатувати, російським військам не вдалося скувати повністю українські підрозділи, скували російські підрозділи українські сили. Так, зараз складаються обставини, принаймні в ході першого цього етапу, тому що я думаю, що буде другий етап, принаймні, спроба наступу на Харківщину, судячи з того, як ворог там готується до цього меншими силами, але вони будуть це робити. Я так розумію, що, що росіяни скористалися тим, реально якимось таким часом, коли у нас був. Критичний брак зброї, як мені теж розповідали люди з фронту, що ситуація була реально дуже критичною в той момент, що зброї не вистачало настільки, що якби вона от прям зараз не почала надходити, то могло б бути зовсім погано. Чи усвідомлюють це зараз, типу наші західні партнери? Що вони самі спричинили, от в деякій мірі, те, що відбувалося зараз на харків. Не публічно, так. І бачать, і відчувають, і по декому з них, навіть, якщо говорити там з їхніми сенаторами конгресменами вони навіть відчувають персональну вину. Особливо ті, хто воював, хто прийшли в політику з армії, вони відчувають це. І Я думаю, що ця плата. О, яку вони зараз хочуть зробити, дати Україні можливість бити по території Росії, не дуже хочуть. Е, ну, є багато драйверів, які прям підкидають І, до речі, із демократів із республіканців. Тобто вони теж, особливо ті, хто приїжджали ще й сюди, то вони бачать критичну ситуацію. Знову ж таки кількість публікацій збільшилася в рази, коли Блінкін приїхав в Україну. І от ми бачимо, що воно вже прям пішло в пресу. Велика преса почала писати: типу Нью-Йорк Таймс, типу що ось дивіться. Є історія, треба дати Україні можливість. Ну, бо насправді це ж такі політичні налаштування для ракети. Тобто, вона може летіти там 500 і бити і знищувати склади, військові об'єкти решту, а може летіти 120, бити в маленькі групки. Да? <кій> Я думаю, що ось ця спроба нагнітати і дати Україні можливість бити по території Росії, це буде плата за втрачений час, що насправді може збільшити наші можливості в цілому геополітично, тому що знову ж таки нам ще ж треба добро там на 5-10 ракет, щоб воно вже полетіло. Тоді всі скажуть, ну дивіться, Росія ядеркою не відповіла, значить, можна бити всім. І от тоді далі вже понесеться. Насправді, це буде такий дуже великий геополітичний провал Росії. Це буде таке велике геополітичне приниження і демонстрація всім. А дивіться, можна. І нема святих корів в цій геополітиці. Ви порушили право. Ну, от і вам. Це старі не писані правила. Вони порушені. Тому що ви самі це почали робити. Тому в даному випадку. Скажімо так, ми не можемо зараз там, скажімо так, менеджерити минуле да, типу, як правильно зробити, як могло бути як було. Ми зараз можемо дивитися, що з цієї ситуації, в якій ми знаходимося, вона не найкраща. Ми можемо викрутити для себе. Ось тут за рахунок цієї історії на Харківщині, ми повинні дістати дві речі: перше закрити небо за рахунок військ НАТО в Румунії і Польщі над заходом України. Мені це ідея трошки не подобається, бо якщо вже закривати, то все. І тому що тут є дуже багато політичних спірних моментів. Але це дасть змогу там тренувати наші війська. Друге, це дасть змогу вивільнити частину про протиракетної оборони і змістити її ближче до сходу, ближче до лінії фронту. Плюс будуть території, які вже під захистом НАТО. І тоді наступний крок взяти їх розширити вже до кінця. І ось це теж, скажімо так, один з моментів, коли жабу варять. А жаба вже сама не відчуває йому це, бо кожен крок НАТО заходу в Україні, там від Джавелінів до Абрамсів, він супроводжувався якоюсь трагедією тут. І захід Путіну це пояснює. Ну це тому, що там умовне ось це місто, умовне те місто, оцей обстріл, той обстріл. І Путін це з'їдав, з'їдав, з'їдав. І от зараз каже: ну ми ж не всю країну, ми типу Польщу прикривати будемо. А насправді це вже захід, допомога тут. І от, але частково, бо якщо одразу дати забагато. Росія почне реагувати для прикладу. Три дні тому чи два дні. Тому я ж не пам'ятаю, Росія ж теж там гралася в ці ігри. А от ми міняємо внутрішні кордони нашої акваторії за рахунок Добре. да за рахунок країн Балтії і Фінляндії. Потім зняли це з сайту, тобто йдуть торги, типу, Росія теж там десь показує зуби, але кажуть, окей, тоді ми там не на всю країну цей захист робимо. На половину. Ну хорошо, давай наполовину далі будемо рухатись. Тобто, в будь-якому випадку е, іде процес на рахунок Харківщини. Я думаю, що тут росіяни в тому числі по перше, це точно не треба вірити Путіну. Він просто коли збройні сили України. Його принизили і показали, що нічого не варто, як полководець, головнокомандуючий, і ким він там ще себе бачить. От е, в Київ за три дня і тут іде третій рік. А е, і він типу вже такий обережний: ну це Харків, яке місто, Ну, ми Харків точно брати не будемо. І, типу, нападають да, на Харківщину. І всі такі камон, типу, ти боїшся навіть цілі озвучувати тут, бо ти розумієш, що шанс, що вони проваляться, типу, більший, ніж те, що ти їх досягнеш, хоча сам ці цілі ставиш. Це перша річ, друга вони будуть розтягувати е, десь. Е, Знов ж таки, нам треба чекати удару на Донбасі. тому що Путін через дипломатичні канали швейцарцям передався, що моя ціль захватити Донбас, і далі операція завершена. Що насправді брехня і неправда. Але цим самим він намагається частину е, там гравців, в тому числі глобального півдня, тобто, тому що швейцарці ж ці цю саміти. Типу, показати свою договороздатність. Що ти ось давайте, але ми в це не віримо. Бо паралельно, коли він там 2-3 тижні тому про це говорив, Німеччина оголосила, що будуть дивитися до цього до призову всіх. Польща закупає там в якихось скажених кількостях південнокорейські ці Хаймарси. Решта там готується. До речі, в Німеччині втішне теж там міністр охорони здоров'я підняв питання: треба порахувати кількість коїкомістів типу, на можливу кількість поранених. В них там взагалі бешенство почалося. Тобто вони готуються, що піде далі. Просто щоб багато хто з них думає, що вони за рахунок наших територій, наших людей, виграють собі трохи більше часу. Ну, от, тому Донбас він хоче. А ось тут зараз Харківщина. Він може ще далі піти Харківщина, дуже велика можливість атаки Сумщини, О, тобто, щоб розтягнути нас і щоб завдати удару в Донбасі. Ну і ще, ще одна річ: не просто так: от, е, сьогодні п'ятниця, е, депутат, який не зрозуміло, чи він Верховної Ради України, чи якоїсь Білоруської думи, е, заявив, що. Шевченко, що там вже значить готують напад на Україну. Але ми можемо констатувати, що Путін приїхав на два дні. Лукашенко всім складом його зустрічає далі. ну, Теж російські телеграм-канали пишуть, деякі наші переп перепочуються, що начебто і Янукович теж туди приїхав. Тобто привезли легітимного, типу, ми пам'ятаємо, що в 22-му його привозили, ми пам'ятаємо, що русські цієї ПСО типу в нас тут качати де легітимність. Да. Але ну, Росія ж дуже рідко пише нові папки. Зазвичай папка пишеться раз, і вона просто перекладається, перекладається, перекладається. Тобто, ну от привезли справжнього легітимного в кавичках президента, і тепер зараз будуть з Лукашенком думати, як його сюди катапультувати. Але от то, що цю куклу возять, і Десь туди-сюди, ти типу, понамагається її пристроїти. ну, от це теж обговорюються ці всі північні сценарії атаки України. Це може бути Сумщина, це може бути знаємо, Чернігівщина, Київщина, Не знаю, тобто я, не, ну, немає інформації ще фізично. Ну, от, але те, що вони там точно щось задумують, бо ну, Путін не їде просто так. На два дні Він вчора там в 11 вечора приїхав, значить вони ще там бухать до ночі буде. Да? Типу, зранку вони там поки попросиналися, похмілялися, там з обіда десь почали працювати. Тобто, відповідно, а раз і араз їде випивати, значить буде на щось у Балтове. Тобто, перед цим ми бачимо три тижні тому е Захід сказав, що якщо Білорусь це до речі, Столтенберг рідкі заяви Столтенберга, які попередить. Якщо Білорусь атакує, ми, ми, ми теж готові вступати в війну, ми готові захищати. Тобто. І де ідуть певні кулуарні дуже жорсткі ігри? Можливо, це підготовка до саміту НАТО, можливо, там підготовка до якихось мирних формул, хоча б спроб прицілитися до цього, бо все рівно кулуарно про це говорять багато. От, але йде комунікація. Захід каже, ми дозволимо бити по Росії, а ми дозволимо закрити частину України. А Путін каже, а я заберу частину там акваторії Балтії. Тобто іде велика така комбінаторна гра в виражені фізичному. Ми зараз бачимо це в більшій мірі на Харківщині. Але кажу, що це можуть бути такі обманні кроки, що тут Харківщина, Сумщина і удар по Донбасу. Тобто відтягує, відтягує, відтягує. Ну от, тому для нас це треба робити, і дійсно зброя повністю погоджує, що вже частина є, частину особливо та, що була в Польщі, в Німеччині американська зброя з їхніх складів вона вже заїхала. Ну от, але ж, логістика, це довг довге плече, поки на кораблі відгрузили. Хоча грузили одразу з перших днів, насправді. Ну, от, і не грозили там, як Тейлор Грін пропонувала. А давайте дамо в виробництво, щоб ще півроку типу втратити. Грузили одразу з складів, і в той же тиждень там перші кораблі пішли, так що ну в будь-якому випадку є певне. Це логістична затримка, поки воно припливе, поки сюди, але в будь-якому випадку наші точно працюють максимально, щоб ця зброя була якраз там, де вона потрібна. Олександр, я спілкувалась з депутатами, які були минулого тижня в Америці, спілкувалася з конгресменами, намагалась е, залучити їх до лобівання цієї ідеї, щоб нам дали дозвіл бити по території Росії. З того, що я розумію, що е, напевно це таки відбудеться, і цей дозвіл нам дадуть, але в межах там е, якоїсь смуги вздовж кордону, довжиною шириною. Недовжито, шириною там, якусь кількість десятків кілометрів. Ну там, я не знаю, 50-100, скільки там буде. Що це нам дасть? І наскільки це вирішить ті проблеми, які виносяться як аргумент для того, щоб нам дали це рішення? Ну, Бачите, це хороше рішення, але воно носить більш політичний характер. Воно має більше політичне, символічне значення, ніж суто військове, тому що. Ну, певною мірою це дасть, звичайно, можна буде бити по скупченню сил в засобів ворога десь. Ну, Ми ж маємо допускати: окей, вони подивляться, що смугу, яку нам дозволили, ну, розтягнуть свої тили. Росія велика територія вглиб. Розумієте, ну витянуть вони свої тили, будуть наступати передовими групами, які треба буде зловити, по і їх фактично вразити. Це теж питання, яке треба буде вирішувати. Значить, треба буде підтягти нашу артилерію ще ближче до кордону. Нам тому що у нас звужується смуга тоді. А підтягти нашу артилерію це ставити її під удар ворожих дронів. Тут ми повертаємось до питання, що треба прикривати ребами і ставити під удари кабим. Каби б'ють не тільки по цивільній інфраструктурі, каби луплять по військових позиціях аж бігом і на Харківщині, і на Донеччині. І те, що чудом вони не досягають результатів, це диво. От реально, що вони не досягають результатів і що в нас немає таких великих втрат і руйнувань внаслідок того, що ворог задіє так авіацію. І тому без прикриття засобами ППУ. Оце питання не вирішити. Якщо будуть засоби ППО і будуть удари комбіновано, ми це все працюємо, звичайно, буде ефект. Я думаю, він буде тоді помітний, тому що у ворога виникнуть проблеми. Їм треба буде розтягнути лінії забезпечення. У них ситуація буде погіршуватися. Якщо ж цього не вирішити, то тоді. Перевага росіян в повітрі буде давати їм змогу завжди діяти. І вони будуть кидати каби, вони будуть застосовувати ракети, проти яких ми не будемо мати відповіді. О те, що відбулося на Харківщині, наприклад, і чому всі так зразу активно почали президент, всі говорити про те, що треба ППО. Тому що всі прекрасно розуміють, що якщо зараз не дати Харкову ППО, то через місяць-два це буде Дрезден. От, якщо говорити з американцями і західними партнерами, їм пояснити і картинку поставити, кажете, бачите, що ви колись зробили з Дрезденом під час Другої світової війни, ось це хоче Росія зробити з Харкова, і все, і це правда на превеликий жаль, жорстока правда, тому що яким чином зараз захистити від того, що щоденно прилітає по Харкову і по Харківщині, якщо не знайти відповіді на ці питання, але дивіться, от мені що не подобається. Мені не подобається те, що нас відводять в питання, що ми вам допоможемо захистити захід України зараз. Окей. А так у нас е ворог діє на сході і е в центрі. Нам там що робити, південь? Ви нам пропонуєте як? Чим там прикрити? Ну, ми якусь перенесемо пер якусь установку, ми туди так транспортуємо. І то не проти балістики, тому що не вистачає. Ну, проти крилатих ракет, щось поставимо. Ховки ми поставили так, вони там, скільки можуть, справляються на сході, працюють, ну скільки можуть. Вони не дістають Су-34 подальності, які летять з Білгородської області, відстрілялися кабами і полетіли назад. І наші всі подивилися на радарах, побачили галочки, як підлетіли, і галочки як полетіли, а зробити нічого не можуть, тому що дістати немає Петріота чи сам ПТІ. І мені не подобається ось ця ідея, що нас відводять від уваги, від того, що нам дайте нам системи. У нас є навчені люди або в нас навчаться, які будуть збивати. Бо а глобально, глобально, якщо дозволити, як воно може працювати? Воно може працювати тільки якщо польський f 16 залетів на територію Львівської області, коли ворог нас атакує, і патрулює, от вони ж піднімають свою авіацію. І ця авіація залітає на Волинь, залітає в Львівську область, і раз вони патрулюють в межах досяжності Радар бачить 120-140 кілометрів, вони збивають ракетами. Тоді це класно, тоді це працює, крилаті ракети. Якщо це розташування систем ППО, то, наприклад, проти балістики це до 50 кілометрів. Ну, уявіть собі, що це. Ми навіть теоретично не захистимо стрий і газосховище Там ми від кордону не дістанемо. Якусь смугу, ось таку вузьку так ми можемо дістати, змусити Росію змінити маршрути, польоти в ракет, так, створити труднощі, так вони змінять. І тому я все ж таки думаю, що тут я погоджуюсь абсолютно: або захищати небо над цією Україною і робити для цього, або не робити ось цих половинчастих рішень, тому що це глобально не вирішує зараз для нас питання, як нам закритись. А згадайте інтерв'ю президента, я не пам'ятаю, якому медіа, він дає статистику: у нас 25% від потреби ППО. 25%. Що це означає? Це означає, що, в принципі, якщо так буде йти далі, а Росія зараз тримає паузу, ми ж розуміємо, вони тримають паузу не тому, що вони відмовилися, а вони готуються до нових ударів. Вони готуються цілеспрямовано вдарити знову ж таки по енергетиці і створити нам на осінь колапс тут енергетичний, скоріш за все. В Харкові він, уже, мабуть, виник, судячи з того, що енергетики кажуть, і нарешті території України. І тому я думаю, що. Удари по території в Росії важливі, але якщо ми не отримаємо більше ракет, більше засобів, які прикриють нас і на передовій і в тилу, то це буде дуже важко. І мені здається, що ось зараз ось це, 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 це є чи не найпріоритетнішим питанням. Без цього, все решта, без переваги в повітрі дуже важко воювати. 2023 рік нас цьому навчив. Ні наступати, ні захищатися це, це дуже складно. Тому що ми можемо скільки завгодно говорити за фортифікації, створити не одну комісію в парламенті, але вони не дадуть відповіді, а що робити, якщо летить бомба навіть по фортифікаційній позиції, яка знаєте, бомба, в принципі, яка прилітала по позиціях по Авдіївці, вона складала от півтора тонна бомба, складає під'їзд. Просто щоб хто не, не уявляє, було зрозуміло, наскільки це і ти не окопуйся, як не окопуйся, що не зроби, який бліндаж не укріпи, він може бути зруйнований. І тому ППО, це мені здається, зараз чи не найбільша потреба. От решту, ми поки що, плюс-мінус, якось ми забезпечення почали отримувати. Дякувати американцям, заходу, британцям. Вони включились Євросоюзу. Це, це дійсно так. Але питання ППО. І от я не дуже розумію, чесно кажучи, чому така проблема виникла в семи батареях Петріот, які були озвучені українською стороною. Кулеба здається, да, озвучив цю цифру. Що таке сім батарей, в принципі, для заходу? Та це, ну за великим рахунком, вони не обідніють. Але мене, у мене виникає завжди І це, мабуть, не суто військовий компонент, це все ж таки десь політичний компонент. Чи таким чином Захід уже не включає ось цей вплив на менеджери, знаєте як? Тобто вони дивляться, що тільки Україна десь може вийти на шлях якийсь переможний, ага. Ну, давайте ми їх зараз десь призупинимо, притримуємо. І абсолютно правильно сказано, що нам стає гірше, нам починають давати більше допомоги. Нам стає краще, ми починаємо розвивати успіх, окей, вони і так молодці, так справляться. Ось це є велика проблема. І тому я думаю, що якщо не вирішиться завдання а, з точки зору ППО, а ППО це ще є в 16 От чому нам питають, коли буде в 16 Буде більше ППО, буде в 16 вони ж приїздять і дивляться і кажуть, слухайте, так у вас тут, в принципі, а що ви будете робити? Ну окей, ідеї придумати під землею зберігати літаки, ну, слухайте, збудувати підземне місто це так. Ну кінжал, може, цей бункер пробити теж, не треба забувати. Ну Ми маємо досвід, але це треба прикрити просто засобами ППО. все. Будуть, будуть засоби ППО, будуть літаки. Будуть літаки, буде ракета JASSM на 450 кілометрів, яка полетить по Білгородській області, по Ростовській, кругом. І знищить там ворога. І все буде працювати. Тому це має бути все ж таки комплексне рішення, яке, скажімо, дасть відповідь на те, як захистити українські війська і український тил на землі, і українські літаки, і як дати змогу Україні покращити положення з точки зору ударів по території Росії. Бо тут же ж теж дивіться: от ми моделюємо сценарій, ми зупиняємо російський цей наступ. Окей, вони просто не будуть підводити ближче ніж 100 кілометрів свої війська. Будуть за 150 кілометрів стояти. Якщо ми туди не б'ємо, наприклад, значить вони там знаходяться і розуміють, що плюс-мінус безпечно може прилетіти український дрон, але дрон, ви розумієте, що в принципі можна сховатися, знаючи, що він десь летить, і в принципі врятуватись. Що далі? Далі вони фактично, а вони можуть застосовувати в цей час свою авіацію. І нам треба просто збивати їхні літаки, збивати їхні ракети, тоді зменшуються їхні можливості, дещо покращується наша ситуація. І тоді ми, в принципі, виходимо на те, що ми можемо в цей час проводити якісь дії, якщо в нас є потенціал на землі, наступаючи і знищуючи ворога на окупованих територіях. І все одно, до чому Рамштайн от весь був який там всі говорять тільки про ППО. Подивіться заяви, що не заява ППО, ППО, Air Defense, Air Defense. ну тому що вони теж порахували це, і вони прекрасно розуміють, що. Дива не буде. Вони раз спробували нам порадити в 2023 році. Ну ви наступить без літаків. В принципі ж, воно можливо, да? От. але дива насправді не відбулося, і тут навряд чи воно відбудеться, тому що українська оборона і так багато в чому вже створила дива, а далі без ППО, ці дива, лімітна дива просто закінчується. Вони ж вважали, що ця формула не дати нам виграти, але і не дати програти, якою вони рухаються. То стримуючи то щось даючи, дозволяє там стримувати ескалацію. Да? Чи вони ж для цього її в основному використовують, як це пояснюють? Але чи не виглядає це так, що саме ця формула призводить до того, що вони створюють там нові і нові проблеми, і через які їм доводиться переступати там ті самі червоні лінії, ну, от, як зараз на Харківщині. Вони самі затягуванням голосування з допомогою створили ситуацію, коли наступ став в такій формі можливий, і тепер вони Мушені ухвалювати наступне рішення, дозволити бити по території Росії. Ну може, це просто мало би бути для них доказом того, що це схиблена формула. У нас колись був міністром внутрішніх справ, який дуже класно розслідував справи, які сам і закручував, і він дуже так ефективно це міг менеджерити. То терористів зловити там в Луцьку, я не знаю, в Києві, то там ще якихось хуліганів, то синього кита вони ловили, значить, там школьників якихось. От приблизно так само ну, захід менеджерить вирішення тих проблем, які сам і створює і ефективно, і переходить ті червоні лінії, на які сам погоджується, які сам, які сам часто теж малює. Ну, от, от ми не дозволимо вам це робити. Ну, взяли і зробили там через трошки. Ну, бачите, ми молодці. Ну воно теж трошки виглядає сумнівно, бо це така трошки штучна гра. Бо коли вони вийдуть в відкритий бій з Китаєм. Коли вони вийдуть дійсно в ті великі води протистояння з потужною державою, бо Росія це така напівзгнивша недодержава, типу, яка болить фантомними болями імперії Радянського Союзу, Холодної війни, типу, тут вони зараз кажуть: Ну окей, типу, вже давайте. Ну там не тільки там, ми і штати, впустимо Китай, вони треті, але це ж на трьох гра, весь світ на трьох. А тут же ж нічого, ну зараз розумієте, коли ці плівочні фотоапарати втратили свою вартість. Коли вийшли цифрові, от Росія зараз от це вже плівковий фотоапарат, вже на переломі заходить штучний інтелект глобально у багато сфер. От ми дивилися там російського Федора, значить, на базі Яндекса, який там голова цього штучного інтелекту задурена пропагандою, значить, і, і от не працює. Китай дійсно за рахунок бік дати півтора мільярда людей. Всі ці програми працюють на збір даних на створення дійсно штучного інтелекту, який державою регулюється, в який закладається це. Автократична технологія, і от він, він працює, відпрацьовує рішення, в тому числі в військовому плані. Росія живе на старих напрацюваннях Радянського Союзу, але йде стик поколінь. Да, і десь воно це. Це російський по великому рахунку останній бій. Типу, якщо там щось не станеться. і там в них не це. Але в цілому зараз це йде так. І Захід з ними грається, от він розуміє, що він сильніший, що він потужніший, що Росію можна. Але, типу, от нам десь отут не допомагає настільки, наскільки міг би. І нам теж трошки так вже. Це набридає, що типу, яку ще катастрофу ми повинні дочекатися, щоб F-16 все таки прийшли. Ну можливо, це буде відмова там вашого вступу в НАТО, і будуть F-16, А можливо, це буде там якийсь великий вибух, десь там ще в Україні. Можливо, на це ну, ми ще не вирішили. І от воно в такому цьому погрязлому болоті, яке насправді рефлексує характер нашого ворога. Да? Захід себе веде в принципі в тій динаміці, яку задає Росія. От Росія така дряхла болотиста держава, і вона отак іде повільно, значить тут пощіпали там. І, і от Захід приблизно так реагує на це все. А ми відбиваємося, розриваємося на всіх фронтах і тут, і там, і бігаємо, тут ну, вони об'єктивно більше. Але ми, типу, закриваємо ці питання. Я думаю, що е, Росія, от в чому вона ефективна була, і в чому дійсно ще не переламали, це міфутворчість. От на полі бою військові от дійсно там ламають росіянам і хребти, і голови їхню військову техніку. Бо у нас вже майже 8 тисяч танків з часів Другої світової війни жодна країна стільки танків не втрачала, і Росію так теж ніхто не бив. 8 тисяч танків ну це заявка. Якщо зараз е, говорити, як ми це зробили, це просто там якийсь героїчний епос, так? От. А, але, типу, Росія каже, ну от минулого року це було дуже видно. Вже, з що нам кажуть, ну йдіть вже без неба, без прикриття. Наші кажуть, ну окей, вже і так підемо. І тільки наші доходять і починають щось робити, всі кажуть, стій, стій, стій Форбс перший вийшов минулого літа. Це що, Україна може виграти? Так тоді Росія розвалиться. А якщо Росія розвалиться, тоді ж буде все катастрофа, ядерна зброя розлетиться, ніхто не знає куди. І весь захід задумався, і багато хто призупинив поставки, призупинив гроші, призупинив підтримку. І, і от оця формула Шольца: стратегічна невизначеність, де Росія не виграє і Україна не виграє, не дати Росії виграти, не дати Україні програти. Вона остаканюється. бо Росія може програти. А що б то будемо робити? Да, вони налякані там падінням Каддафі Сирією, де Іраком. Але, типу, Росія, по-перше, не Ірак. Росія це держава, чемпіон світу з розпадів і з розвалів. Росія любить розпадатися. Якщо подивитися там останні століття, вони два рази це робили. Якщо подивитися на їхніх там царів, то їх подушками душили. Своє оточення, їх, їхні матроси вже розстрілювали в їхніх підвалах. І нічого живуть же якось, і світ не так зник. Кончився русський дух, нема кому подушку. Минулого літа буде, ми зараз річницю будемо святкувати. Надо нових вирощувати. Але питання в тому, що нам треба оці міфи. Трошки теж почати знищувати, бо у нас на у нас не працює оцей да, ідеологічний відділ проти Росії. Ми десь там трошки щупали там цей Дагестан, Башкортостан, десь там партнери щось допомагали по Чечні, але ну наприклад, ну по Чечні процеси не відбуваються. Син Кадирова вчора назначений не просто міністром а ще й е, директором футбольного клубу. Да? Ну, і у Кадирова почва ніяк не відмовляють. От і тут же, ж би куди не це, але ми в це не інвестуємо. Є якісь спроби, є якісь речі, але в нас немає концепції там пострашен да? воролд. Хоча ну знову ж таки в 70-х, 80-х вже на заході були е, спільноти інтелектуалів, політологів там, в тому числі і навколо Бжежинського, да якому для кого пост World був там справою життя, да як для вихідця з Польщі, але і для багатьох інших і вони вихідці... були ну, в меншості тоді але наратив проріс. І після падіння берлінської стіни він був реалізований і сказали: дивіться, ну нормально розпалось в Казахстані, зайве в Україні, значить, є в Білорусі. є. Давайте в них заберемо. Вони його не створювали. Там іде консенсус. І ми там це віддаємо самі, не розуміючи взагалі, що робимо. Але зброя ядерна локалізується, передається. Причому дуже часто в ущерб тих республік, які віддавали на в нас, забрали і ядерки і інфраструктури, і того, що знищило. Хоча до речі, знищено не все. Це теж треба розуміти. Це під 100 мільярдів доларів. Якби нам дали хоча б третину на той час в голодні 90-ті, ми не те, що Польщу обігнали. От і, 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 і це якщо, боюсь, не, якщо б не якщо б <рес> да, не розтягнули, якщо б не розтягнули, даю просто раніше, теж як тоже, тоже варіант, але насправді це ж теж питання, куди ми пішли. Чи ми пішли в інвестування в державу, ну окей, це ж могли бути 30 мільярдів там танками-літаками, могли бути 30 мільярдів дорогами, інституціями чи будь-чим іншим. Ну от, Просто ми вже потім ввійшли в цю олігархічну історію, коли вже начали, ну, віддали зброю, ну давайте вже й заводи дорізати, економіку добивати і далі, далі, далі. Ну, от, але ж ми теж могли піти шляхом Чехії, Польщі, Крін, Балтії, Румунії, типу, які непогано обжились за західні гроші на розвалі Радянського Союзу. І якщо від розвалу всі отримали щось. То ми ще й на 100 мільярдів віддали зброї і нічого взамін не отримали. А потім через різних чиновників барих і військо військових цих баронів, типу ми ще й дорозпродали все те, що нам зараз треба, і нам з великого барського плеча східноєвропейські держави кажуть, ну ми вам дали три літака, значить, радянських. Ну давайте вже розберемося. Ну ми вам їх давали, ви нам їх вернули через 20-30 років. Тому тут насправді оцей наратив Росії, що Росія розвалиться і що буде, світ зупиниться. Це путінські історії. От те, що Росія нігде не закінчується, що не буде будь Росія... а зачем нам такой мир, мір, нет Росії, і там оце все типу це треба схлопувати. Треба показати, що це не працюючі історії. Тому нам треба допрацювати більше якраз таки в. Парадигмі роботи з їхніми наративами, бо вони проростають дуже сильно на Заході. В заходу дуже мало об'єктивної інформації. І от Захід теж він сьогодні більше в заручниках Путіна, ніж Путін в заручниках у Заходу. Якщо взяти спробу революції, там який там в них 11-й рік був, да, типу, коли оця болотна площа, чи там 10, й 11, й 13. й Ось це перелом, далі йде спад. Далі він викидає максимально західні медіа. Він починає вбивати опозицію, і все типу. І за рахунок соцмереж західних він втручається в вибори в Штатах, він втручається в вибори в Мексиці і потоки мігрантів. Потім впливають на їхні вибори. Він впливає на Брексіт, він впливає на Німеччину. Він впливає на багато інших процесів. За рахунок соціальних мереж, де до речі, Юрій Мільнер і Аліше Русманов були в Фейсбуці одним із е е великих акціонерів. І дуже часто ми дивуємося, ай-яй, як же ж Катя, яка сидить в Польщі, родом із Москви, не хоче блокувати, значить, російську історію, але блокує любого волонтера, патріота, військового чи будь-що інше. Питання ж не в тій каті, яка сидить в Варшаві, питання в цілому, чого Фейсбук так реагує. І оце ж була довга гра, але хто так зараз може впливати на Фейсбук, да, чи там на будь-яку соціальну мережу в Штатах, як впливає Путін, так само впливати в Росії. Тому ось він ці наративи їм закидає. Він гроші інвестує в корупцію, він гроші інвестує в їхні антирейтинги. Альтернатива для Німеччини сьогодні має більше додаткового фінансування, ніж правляча стара, класична інституційна партія Шольца. Але, от, от, от ці вискачки, значить, десь звідкись ніхто не може поняти, всі, всі розуміють, звідки, але ніхто не хоче сказати. І вони отримують гроші, вони їх атакують, вони ростуть, їх розкручують в соцмережах, їх розкручують в Тіктоці, і це росте. І Тому він ці наративи їм закидає, вони їх бояться. Наше завдання з, -з одної сторони, ці наративи розбивати, з іншої свої створювати. Ми от ми, ми не створили розуміння, що світ можливий без Росії, що без Росії світ безпечніший, що частина всього того, що знаходиться в одній шостій планети, не належить Москві. Що там були теж якісь держави, де, де наше кіно, де наші, де, де наші книги, де наше багато чого, щоб ось це донести, і про це в тому числі треба говорити. І президенту, бо виходить так, що вони нас атакують, і хочуть сказати, що ми не держава і нас розвалити, а ми тільки відбиваємо цей пінг понг і нас постійно атакують, і ми постійно граємо від оборони. Але ну якщо тут треба, щоб атакувати Росію зброю, треба добро. Заходу бить по Росії треба до заходу. Там переходить в кордон, бо то не дадуть, то не дадуть, то заберуть. Треба фізично, щоб вони цю зброю дали. То якщо ми говоримо про політичну гуманітарну сферу, тут нічого не треба. От тут просто треба це, це робити, і знову ж таки та увага медіа, яка є в нас за два роки. У нас там за сто останніх років нашого існування в нас стільки уваги не було. Ну можливо, виключенням Чорнобиль чи там ще ще якась історія, все. І ось 100%, так, глобальних меді. Але тут можна, я додам. Я оце все підтримую. Тільки от ми можемо це навіть простежити. О, дивіться, маленький нюанс: призначення нового міністра оборони в Росії Білоусов. Колись мене один полковник вчив, до вистрілу не падать, знаєте. А от подивіться: призначають Білоусову, виходить пісков. І кажу, от це буде білоусов, значить, всі починають: ой, так це ж технократ, Ой, що ж це буде? Війна вдовгу, всі західні медіа виходять. І що ти зробиш? І до нас пробився наратив. І я сиджу і кажу: по-перше, скажіть, чому він не буде красти? Чому ви так впевнені, Чому ви думаєте, він не крав? По-друге, а звідки така впевненість, що зараз щось він прийде і одразу змінить? Чому всі повелися на це? Але подивіться, чому я кажу, його ще не призначили. Його тільки кандидатуру внесли на Заході, все розлетілося. Росія готується до довгої війни, всі вийшли, зробили заяви, в нас це підхопили, і от де ось це не падати до вистрілу. Розумієте, тому що починають падати, і Путін це розуміє, можна стріляти навіть холостими. Звук пішов, це ж не, це, це не бойовий патрон, а ви вже впали, все, ви вже здалися. І тому Росія, вона намацала ось цей нерв, ми, на жаль, я підтримую ідею, що треба давати наратив про те, що не треба боятись щоб Росія розвалилась, про те, що там є корінні народи, про те, що Росія це дуже часто про казатися бить. і вони вдають це вдавана потужність, гнила дійсно. Але інструменти донесення, як мені видається, у нас вони все одно, скільки ти не напиши аналітики, скільки ти її не видай, не переклади українською російською, англійською будь-якою, хоч китайською, все одно вийде інститут вивчення війни, і ми почуємо версію інституту вивчення війни, які скажуть там, вони скажуть правильно, але вони скажуть через два дні зі свого боку, ось так воно так відбувається. І у нас підхоплять теж, і Захід підхопить. І от подивіться, що робить зараз Росія. Вони знову ж таки намацали нерв. Що вони починають робити? Поки йдуть дискусії, дати Україні право бити чи не дати. Ну я думаю, що дадуть теж. Я тут оптиміст. Але що вони вже встигли зробити? Тим часом Росія. Вдарила по нашій гідроенергетиці по каскаду Дніпра, вдарила по наших генеруючих потужностях, намагалась розтрощити наші газосховища. На щастя, це їх вдалося врятувати. Зараз вони почали навчання з тактичної ядерної зброї. Південний військовий округ хочуть поширити на Білорусь. Там розібрали оці буї, здавалось би, дрібниця на річці Нарва на кордоні з Естонією. Там говорять про те, що Балтійське море ми хочемо. А це ж дуже... А там до Готланда, ще? там дуже цікаво. Знаєте, чому вони придумали ось цю ідею з територіальними водами? Ладна фінська затока, то таке. А ось тут Калініградська область. Вони фактично вони фактично ось на цих мапах хочуть позначити. А територіальні води, які фактично на вході в Гданськ, в польський порт, і територіальні води на вході в Клайпеду, в Литовський порт нічого собі. І фактично вийти сюди і сказати, ребята, це наша тепер вода, це наші територіальні води. Ви тут не ходите навіть не про військову активність. Уявіть собі полякам, у поляків заблокований Гданськ. Ну, порт величезний, а у Литовців Клайпеда це взагалі. Ну, це це, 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 це структура економіки, яка для всієї Литви нічого собі. От вони вийдуть і скажуть, і вони ж теж розуміють, ми вийдемо, що нам будуть робити. А вони вже налякали. Тепер вони лякають ядерною зброєю. Тепер, ось те, що Микола говорив, я думаю, що це теж театральна постановка в якомусь сенсі приїхати прилетіти вночі. Всі зараз думають, про що вони говорять на два дні Боже в Білорусі. А Лукашенка змінює начальника Гінштаба на яструба, який говорив про те, що в Литву треба пробити коридор. Відповідно. Всі, вже, значить, затимувавши дихання, ми побачимо, що через вікенд і через 2-3 дні вийде західна преса і скаже, що Путін готовий до ядерної війни що робити. Вони вже готуються, ви знаєте, це серйозно, вони готуються розмістити. І Сказали ти джерела, які були присутні під час розпиття. Абсолютно, і ти зараза, от вибачте, що не робив, от як не переби, і як не говори цим західним журналістам, все. А вони все одно приходять і кажуть. Ну, ви знаєте, а на якому етапі все одно задають одне і те саме питання? Рік тому питали, на якому етапі Україна готова зупинитися і сідати за стіл перемовин з Росією, і зараз питають. Ну каже, ну слухайте, вас же в принципі має влаштувати. Слухайте. Ну і є це такий елемент маніпуляції, з яким важко не погодитись. Ну, вас же могло не бути взагалі. А ви є. У вас є суверена... да і це ж перемога, в принципі. А я кажу, а що далі? От, скажіть, а що далі? Ви чомусь пишете, коли корейські сценарії для України жодного разу ніхто не написав, що в Сеулі військова база американська стоїть, і що в Південній Кореї американська ядерна зброя була як гарантія безпеки. Ви чомусь ні разу не написали про те, що давайте, окей, запропонуйте якийсь компромісний сценарій, який ви кажете. Але напишіть, що це перемир'я по лінії фронту, що це припинення вогню. В той же час Україна отримує військові контингенти не всього НАТО окремих країн, які готові це зробити, літаки, далекобійну зброю, які є гарантами того, що Росія не може повторити цю агресію. І тоді е, можна виходити і говорити з Україною хоча б про щось. А так зараз що? Складається враження: ну ви ж уже перемагаєте, давайте цю перемогу зафіксуємо, а далі по ситуації. Ну, а далі як прийдеться, ну, ну почне Путін через кілька років або хтось е, після Путіна агресію. Ну, будемо діяти. Ну, може, ви вже тоді будете в НАТО, може, в ЄС, а може не будете, так буде якась зброя у вас нова, а може щось зробите, а може ми поможемо. І... Росія, мені здається, от якщо Росії не дати з кулака дуже потужно, от е, образно, вони ж це бачать, і вони розуміють, що їм можна стріляти холостими проти заходу, все одно будуть падати, все одно будуть боятися, тому що почули шум, почули звук, а звучить як на справжній бойовий, і ти не знаєш там. І ти впав і вони постійно це роблять. І на жаль, на заході є ті реципієнти, які це сприймають, тому що якщо. Може вже певною мірою засумніватися навіть такий друг України, як президент Чехії Павел, і сказати в інтерв'ю для Sky News, що Україна не може військовим шляхом перемогти, що треба щось думати. Я не кажу про міністра оборони Італії, в нього послідовна позиція, це політична. То що це означає? Це означає, що на когось, на жаль, ось ці, ця російська тактика діє. І в тому числі це, на превеликий жаль, через те, що в тому числі не тільки меншість, яка була, яка вірила в розпад Радянського Союзу і робила щось для цього. А зараз є більшість совєтологів, кримінологів, які сидять, і що ж це буде? Оце ми зараз дамо атакам Сумдара. Та як же відповість Путін? Давайте порахуємо, подумаємо, скільки тобі треба часу? Два тижні. Ну, окей, давай подумаємо. В Принципі, можна вдарити атакамсом на 100 кілометрів. Один раз? Так, да. Подивимося, як відреагують. Окей, подивилися. Ну, слухайте, можна і на 150 кілометрів. Давайте дамо 5 атакамсів в цей раз, нехай вони так вальнуть, щоб і потужно, значить. Ну, Це, це може звучати смішно, але іноді воно виглядає, мені здається, саме так, з точки зору того, що уявлення, яке сформоване, про те, що правильно, що у Байден президент Холодної війни, що уявлення, що це. Радянський Союз і весь і всі країни Варшавського договору, а не просто Росія. Хоча, і, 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 і подивіться, що Росія теж от дуже часто кажуть, от Росія зараз наростить. Я не вірю в ці байки, я вірю, що це міфотворчість. Про 2,7 мільйона снарядів, 3 мільйона снарядів на рік, вибачте, я в це не вірю. І поки не дадуть якісь розрахунки і не покажуть фізично, що вони десь складені, от на фото, знімках і так далі, я в це не повірю. Хто б про це не говорив, тому що поки що це плани. Планувати можна хоч 10 мільйонів, виділити кошти так само. Покажи, що ти зробив фізично. Але ж багато хто на це ведеться. Цього тижня заява начальника Генштабу Швеції він вийшов і каже: ну, все одно Росія виробляє більше, там, незважаючи на те, що вони допомагають Україні. Але подивіться: а чому Росія веде проти України коаліційну війну? Росія ж не, не грає самостійно, їй допомогла Північна Корея, їй допоміг Іран, їй можливо вже допомагає Китай. І буде допомагати далі летальною зброєю, вони не можуть перемогти самостійно Україну за неповної підтримки Заходу. За підтримки Заходу, але Захід може значно більше, якщо захоче. Ще вони не повністю підтримують і вони не можуть перемогти. То яка тоді це імперія? Ну, яка... І вони ж самі наводять ці приклади, що «так, от Північна Корея допомогла, тому що Росія не може. То яка ж тоді це імперія, а що вони можуть, і ну, колись я скажу: ну, у нас ж, в принципі, тут не, не будуть декомунізувати. Це просто з точки зору історії. Мао Цзедун, він, він, він же ж казав, що, знаєте, ядерна зброя це такий паперовий тигр. Я далі не буду продовжувати цитату, бо вона дійсно така комуністична, не будемо тут займатися. Але, от, власне кажучи, це... і всі дивляться, і, в принципі, десь уявлення, що це паперовий тигр є. Але, все ж таки бояться, бо вони добре навчилися стріляти холостими, і, і поки що в цьому вірять. Хоча захід і, і в бронежилетах, і до нього хороша екіпіровка, і він постріл навіть бойового витримає, якщо треба, і дасть відсіч. Але бояться холостих. І поки ось це не змінити, на жаль, вони будуть ось так підходити з такими підходами, що ось так, от Росія, все ж таки, вона могутня. Я от згоден, що треба цю міфотворчість зруйнувати, але. Я не розумію, якими інструментами ще Україна і як ми можемо це зробити. Можливо, якби в нас було повністю нормальне іномовлення. Я маю на увазі нормальне, в сенсі нормального змісту контенту, яке б мовило англійською, французькою, там іспанською, щоб ми виходили і запрошували нормальних людей, щоб це не було виключно якась пропаганда, тому що від цього теж засохнуть вуха і люди перестануть слухати. А щоб це був нормальний контент, який б аргументовано пояснював, що відбувається як. Можливо, це б якось допомагало, тому що рупорів це донести реально от мало. Правильна ідея, а от як інструментарно це зробити? Якщо, якщо можна відповім на цю історію, повністю погоджуюся, і мене, що, наприклад, Резину, у мене два дні тому була зустріч з одним іноземним журналістом, американським там, топового видання, і він каже: таку штуку: «Но Білоуса, он ж антикорупціонер. <свист> я так не без матюка, говорю, що? <свист> що говорю? <ти? свист> ну, де ти горо, це почув? Ну, він релігіозний фанатик, і він буде боротися з корупцією. все». Я говорю: ну, ти серйозно, гро? ну, ти розумієш, що ти зараз як журналіст в своїх питаннях вже несеш пропаганду, заражену <свист> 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 якими джерелами, <тур> <тур> що там вийшла одна жаба, одне сказала, друга це <тур> підтвердила. І я потім дивлюся, в наші ЗМІ. Там різні псевдоліберальні політологи російські, які там сидять від Сербії до Венгрії. І вони теж несуть цю штуку. Да? Фан... Релігіозний фанатик, ніколи нічого не крав. Та ти що, тут же ж такі мозги, та ти як Путін усілися? Та ти що там вісім рейганів в команді, понімаєш, і всі нападаючі. І ти думаєш: ну блін, типу, у вас фактажа немає. Ви ну, то те саме, що зараз робити аналітику по Білорусі з цього, які там хаюн, там, типа, да, там що то це? От оце приблизно аналітика. Я говорю, ну ви, типу, серйозні західні видання, ну ви черпаєте цю інформацію з калюжі. Ну Ти його бачив, ти з ним говорив. Ну, типу, ви, вийшла одна маленька сводка в стілі цих телеграм-каналів телеграм Кремльовських, типу там не зигаря, а, типу, по нашій інформації, Московська башня заявила, тра-та, дві башні спугалась. Ну, блін, ну це не аналітика, це не серйозно, І, і вони це несуть, Але я думаю, що. Нам треба навпаки виходити з нам треба трошки бі, бути більш глобальними. От навіть та ж Південна Корея да, вона не створювала продукт, щоб конкурувати з Північною Кореєю. Вони кажуть, якщо вже будемо робити машину, то щоб виграти Мерседес, якщо телефон, то виграти iPhone. Якщо там телевізор, то щоб він був найкращий у світі. От нам так само треба. Нам, я знаю, що в наших були спроби там погорити з Кісінджером, але ту кількість нулів, яку він написав за допомогу. Тим, хто прийшов, сказали, ну ладно, будемо прощатися. Потім надумали через два тижні. Кісінджер же вже був на смертному несмертно і сказав: Ну ви гроші присилайте, на будемо дивитися. А, і це, до речі, теж велике питання відправляли чи ні. Але ось з такими людьми треба працювати, з тими, в кого вже є ім'я на глобальній цій великій арені, кого чують, хто може створювати сенси і смисли. бо... Ми вчимося бути глобальними Ми потрапили в, в таку круговорот подій, в такий, де ми часто вже не розуміємо, хто ми, де ми. От воно несеться. Тобто ми бачимо, що і президент вже зараз теж не всюди орієнтується, часто реагує чисто емоційно, типу, якась стратегія, вона вже теж десь, десь губиться. І от нам треба спроби залучення топових глобальних інтелектуалів. Щоб це не від нас звучало, щоб ці колонки заходили в їхніх медіа від їхніх спікерів, і ось це треба шукати зараз. Ось цей пул лідерів думок він повинен бути там не в офісі президента, з... збитий, да, щоб доносити, що о які молодці, все правильно. А він повинен бути з глобальних лідерів, які кажуть, ось така комбінація, така стратегія, така історія, які можуть пояснити донести, яких чують і хочуть чути. От нам треба трошки вийти за межі наших історій. Бо ми зараз сидимо. Ну, типу, намагаємося щось продукувати. Але ну тут теж ми з ними ходили, на жаль, в одні школи. Да, ми з ними різного походження, Але ми ходили в одні школи, в одній армії, е вчились в одних інститутах. І воно дуже часто ми їх щитимо. Вони нас бояться, бо ми більш голодні, ми більш молоді, більш агресивні. Ну от, але ми розуміємо, що вони більше по масштабу. І от стаючи глобальними, це от е гарна колись. Була схожа дискусія з, з Ярославом Грициком. Ми говорили, що е, стратегія повинна бути як, ну це з найпримітивнішого порівняння, що е, є співаки в Україні, були там в попередні роки, у нас там до, до широкомасштабного вторгнення до 2014 року, а з 14-го ця дискусія ну, от, Якщо співаки кажуть, якщо ми не поїдемо в Росію, ми втрачаємо ринок. Ну там, условно Іван Дорн, да, там, Алла Пугачева, там ясно гаразлі. Він каже: ну от без Росії, а де ж я буду продаватися? Ну, тільки коли почалась війна, щось він в Росію не поїхав. І Ургант його там в Росії теж не сильно зараз виступає. І, і решта цей Камаріль є, щось не хоче сидіти. Ну, типу, тоді вони сказали, ну, нам вже треба їхати. От Потап. Чого Потап не в Росії? Він же ж казав, в Росію треба їхати, там, контент продавати, значить, оце все. Типо. А були інші співаки, які кажуть, дивіться, Росія, да, це 150 мільйонів. Ну ми целимося в мільярд, в 2, в 3, в 5, в 8. Ми їдемо на Євробачення, ми їдемо в Штати. Ми десь створюємо якийсь там англомовний контент-продукт для того, щоб виростати. Оце так само зараз у нас державна стратегія повинна бути, що ми повинні шукати глобальні ринки, а не конкурувати з ними або підлаштуватись туди. Це в тому числі про психологію багатьох чиновників. В тому числі деяких військових старої радянської ланки, які ще тут залишилися, і ось це історія, яку ми повинні пропрацювати, і ось залучення цих глобальних голів, да, типу, які повинні і говорити для нас, і придумувати для нас, насправді тяжко придумати концепцію, розвалити ну велику державу з точки зору розміру, невелику з точки зору їхніх е помислів, тому що це. Дріб'язкові люди, але треба глобальніше на це подивитися, як пояснити Китаю, що їм вигідно від розвалу Росії, як пояснити Європі, як пояснити Штатам. І ось цей, ну скажімо так, створити наш Сінгтенк, який виросте і буде комунікувати, ну, ми не встигнемо. Ми швидше закінчимося як е люди тут е ні. Штики, да, типу, ніж, ніж ми встигнемо це вирости, але залучати ось тих людей, хто міг би. Я думаю, що це одна з наших стратегій. Бо виходить так, що Захід пропускає їхні наративи, і Медіапростір. І от повторюю, що згоден, що ну, Білоусов для мене, мене просто різануло настільки русський антикорупціонер, І це говорить біженець, значить, е... навіть не хочу згадувати прізвища: ну, от, який, типу, ліберальний антипутінський. Ну, міністр в нього, звісно, моща, ну, ми їх не виграємо. Ну, там, капець. ну це штати, де ви бачили штати? Ну, от, Реально, поки не вийшла минулого року колонка Бориса Джонсона там, з таким дуже українським заголовком, типу там, друзі, схаменіться, ми забули всі в цій дискусії е, українського контрнаступу, що Захід в 20 разів більший, ніж Росія. чого ми боїмося? В 20 разів! Але всі ж так підвіз: а якщо Росія піде далі, а що робить? Але страх сковує можливе використання більших ресурсів. Це те, що ми бачимо зараз і по тому самому Балтійському напрямку, і по Готланду, і по багатьох інших. Тому що Росія грає ось цим залякуванням, вона грає кошмарами, ужасами. Ой ой, ой дивіться. Но, коли ти Росію підпираєш, вона знову достає ту саму карту. Та тепер ми розвалимося. Ну це руска рулетка. Ми пристрелимося. Да пристрелюся, нам все рівно. Просто на ми, ми теж типу десь стаємо жертвою цього західного страху. Типу, деякі там. Там політики, дипломати, Ого, ну А якщо вони розваляться, то що? Так а нам, то що ну щастя, будемо танцювати тиждень, типу, будемо тут тусити. Типу, це ну, типу, для нас це навпаки, то якщо там німці сильно бояться їхнього розвалу, ну це їх проблеми. Але нам треба покласти ось цю карту, що світ може бути без Росії. Бо поки що навіть на цьому інтелектуальному рівні ми їх не переконали, що ми гідні перемоги, і що перемога може бути, і що наша перемога це не їхній кінець. Бо в багатьох це типу, ого, типу, а що ж далі? А коли ти поясниш, що це, це теж, до речі, аргументи я в цю Коли вони кажуть, ну заплатіть, заплатіть там територію, а ти кажеш, стоп, це не територія, там живуть люди. Але якщо ви подивитеся Донбас, то за 10 років на Донбасі Росія прийшла, зайнялася рекрутину спочатку зомбуванням, пропагандою, промивкою мозгів, а потім їх беруть, меншість з Донбасу, кидають в російську більшість і разом зі всіма кидають в бій. І якщо, наприклад, в російській армії ці 100 тисяч, які набрали на Донбасі, це в рамках російської армії небагато, але 100 тисяч достатньо, щоб зайти в країни Балтії. Чужим ресурсом, навіть не російським, нашим. І коли ви нам кажете, там з погляду Німеччини, там деякі французи раніше так приїжджали, там ще деякі країни, ну, так а що вам там? Ну це ж можна якось так? Говорю, стоп, але цих, кого там окупують, за 7 років це буде більша армія, ніж вас там. І вас тоді не залишиться. Ну, тоді вони ж, ну так, да, ну тоді вже разом будемо захищатися. Стоп, стоп, стоп. А що разом захищатися? Ми теж повинні грати з Заходом, теж в російську рулетку. Ну окей, не в російську рулетку, але ми їм повинні показати альтернативу, в якому значенні вони ну, от е, запрошення в НАТО не буде. А чого? Ну ми вам дамо бріч. Типу, бріч е, до вступу. Кажу, так пожіть, а, а різниця між брюч і роадмеп, який Ющенку дали? Тільки після road Map у нас вийшла дорожня карта була, да, Приславути що тоді теж в Києві не всі могли зрозуміти, що, що, що за історія, де та дорога і куди та карта веде. Але, типу, що було? Грузія, Крим, Донбас? Так, а що виграли від дорожньої карти? Куди вона привела? В тупік? Ви зараз міст здаєте? Який міст? А там є другий берег на тому мосту? Немає. А, а виходить так, що ми зараз е, їм теж повинні сказати, окей, і цим треба маніпулювати і шантажувати їх. Е, не дасте нам запрошення. Політики західного проєкту України, який йде на Захід, в Євросоюз, в НАТО, програють. І, а буде, тоді... і буде грузинський уряд. А, от, от, буде, популісти, буде, да. проєвропейські да. популісти з російським нутром, за російське бабло зайдуть сюди у владу і скажуть: йдемо в ЄС, ну нічого не будуть робити. І будуть інтегруватися в Росію, а потім ця країна стане рушієм на Абрамсах, Хаймарсах, Джавелінах і 16 полетить бить вас. Якщо ви зараз нам не дасте руку, ми то ним. А ви нам не хочете допомогти, бо ви в своїх хатинках комфортних, красивеньких заховалися, і думаєте, що ви ще потім після нас, на наших гробах будете домовлятися за російський газ. Але коли Росія вже з'їсть нас, то ми будемо цими штиками, які підуть проти вас. І повірте, тут ще й знайдеться злоба, щоб робити це ще з задоволенням для деяких категорій населення. І в українській історії так бувало неодноразово. Вот і коли й інший... рік, коли наші відступали, то в Польщі на кордоні ще й зброю забирали і раділи, чарку піднімали. О, програли, да? А потім що сталося? Скільки років вони з того ярма намагались вилізти? І тому заходу теж треба показати альтернативну карту. І особливо перед цим це просто теж Заходу треба демонструвати, що ми не зручні. Треба показувати, що наші проблеми це їхні проблеми. І коли вони кажуть, ой-ой, щоб Україна не виграла, та ви моліться, щоб ми не програли рекрутингу. Тут на окупованих на штиках території вистачить, щоб дійти до Німеччини, і російські танки вернуться в Берлін. І от тоді ви будете знати, от тоді вам буде історія. А зараз вони вірять в російські міфи, тому що це теж від інфантильності. Мозги політичні і військові в них атрафувалися. Оце покоління, яке виросло вже без війни під чужими ядерними зонтиками, відчуває надто себе комфортно і не розуміє, де реальне життя. А воно сьогодні в Україні. От, от світ, який є, можуть в Тайвані попитати, яке зараз реальне життя? Ну от і тому, ось це ми, ми теж повинні трошки брутальніше говорити з заходом, а з другої сторони нещадно нищити російські міфи, а свої доносити оцими глобальними. Ну до речі, в нас є свої непогані, але їх мало. Ну там, типу, плохі той же, да. Книжки плохія Гарвардського професора з українським корінням читає весь світ. Але, типу, треба більше, щоб навколо кісінь плохія ще було три Кісінджера і два Бжежинських, Тоді ось ця історія буде мати право проростати. В політичних програмах західних партій, які йдуть до влади, ось це ось це для нас можливість про тих, хто тоне, як ти сказав, порятунок тих, хто тоне, справа рук самих тих, хто тоне, ті. але це вони так думають. Ну ми ж ну, ми, ми... ну притча ж є, як направили човен, як молиться, знаєте, потепельник. Каже, Боже, врятуй мене, припливає човен. Один раз він собі знову молиться пропливає другий раз, уже більше він знову молиться корабель, і він в результаті тоне. І питає: Господи, чого ж ти мене не врятував? Я так кораблі припливали проблем. поруч, що вони чому ти не вхопився? Я, власне, мабуть, і про це про ту частину, яку про ту частину проблем, яку продемонстрував нам цей самий наступ на Харківщині, коли він починався. Не так успішно, як. Багато кому хотілося б бачити, да ту, ту, ну, він показав багато проблем, про які ми і так знали, але тут вони, начебто, кристалізували, що за два роки е, війни повномасштабної ми так і не змогли облаштувати кордон так, щоб вони не могли пройти. Хоч на тій самій Харківщині, мені здається, після її звільнення і до моменту нового наступу був цілий рік, коли. Мені здається, можна було це зробити. Можливо, я не все знаю. Що нам бракувало військ на Харківщині в момент наступу, і це очевидно наслідок того, що за проблему мобілізації і все, чим вона обросла, взялися ось тільки зараз, а не рік тому. І що ті самі фортифікації, питання яких стало їх ефективності, достатньості, відсутності і наявності, вперлось окремо в тему корупції. Питання у мене все це викликає таке. А ще цього тижня додалось до цього е, шквал критики на адресу нових командувачів, яких призначив Сирський, я маю на увазі там Юрія Содоля, як якого почали називати там ясником. Е, Питання таке: чому оце все відбувається через два роки після того, як почалось вторгнення? Це неможливо е, так не знаю, в процесі війни. Вирішити ці проблеми було за ці два роки, щоб зараз вони в такий критичний момент не повставали всі разом. Е, ну, це треба розділити, які саме проблеми вирішити. Перше, а, взяти інших військових і генералів, знаєте, я би так сказав, що у мене для вас інших немає. Ну, це комусь подобається чи ні? Знову ж таки, Важко знайти людей, які будуть всім задоволені в армії мобілізованих, це, це, це проблема. На жаль, велика армія мобілізованих людей, де виникає дуже багато проблем. Дуже багато навіть собі можна не уявляти на рівні, які вони там виникають, структурні, і к маса. Їх треба вирішувати. Чи могли їх вирішувати на стадії от, готуватися до повномасштабного вторгнення, могли проводити реформи безумовно. Чи робили в, ці, в повній мірі, мабуть, ні. Тому ми вдійшли до певних проблем, які ми маємо зараз. Чи могли би ми в повній мірі перейти на стандарти НАТО і їх використати? Так, але ми все одно вперлися б в реальні бойових дій, тому що. Ну, я вам скажу так, що зараз те, що ми бачимо, от нас Пентагон прокритикував, я прочитав звіт інспектора Пентагона, який він передав Конгресу. І вони кажуть: координація українських сил, вище рівня бригад, порушена. Вона не працює. Ну я задаю запитання: окей, якщо вона порушена, як Україна майже третій рік під час повномасштабного вторгнення тримається? Ну, явіть собі, що вони написали? Вони сказали в цьому звіті, що рівень, тобто одна бригада, реально не володіє ситуацією, що відбувається. Тобто у нас не працює система ні ОТУ, ні ОСУ. Це нічого собі, ну це нічого собі закид. Це так пропустили в нас. Але якщо реально подивитися, якщо так, то як українська оборона, в принципі, демонструє цілісність? Це ж неможливо було б, якби координація була. У нас є проблеми зі злагодженням, порушенням зв'язку. Це є. Але якщо це порушено, яким чином українська оборона не падає? Є інше питання, що іноді у нас так система влаштована, що вона вимагає фізичної присутності головнокомандувача на тих чи інших ділянках фронту. Для того, щоб контролювати певні процеси. І це зараз вдається робити. теж. Проблема наступна: це те, що нам взагалі, в принципі, от е, те, що зараз нам пропонують інтегрувати, наприклад, взяти із систем ведення бою. НАТО. Воно не працює в наших реаліях. Чому дуже просто: з'явилися дрони і все. Система брати посадку і робити там засідки, вона втрачає сенс. Чому? Ну тому що дивіться: бійці заходять а, на позицію, на якусь вогневу позицію. Вони під час заходу несуть трати, під час виходу несуть трати, зайшли на позиції. Невідомо, чи вони зможуть з позиції ще вистрілити. Чому виникла ситуація? У мене були деякі дискусії там з представниками Генштабу, якраз які відповідальні за інноваційний прогрес. І зараз от постало питання, що треба залучити інновації технічні. Що нам треба поставити вогневі точки, просто ось ці роботизовані платформи наземні, які будуть тримати ці вогневі позиції. Люди треба, але вони будуть те, що далі сидіти в командному пункті і це контролювати. і Вони не будуть рухатися. Поради від інструкторів НАТО. Ні, ну так, а як ви хочете. У вас вогнева позиція, ви ж маєте її тримати. А вони кажуть, ну чекайте, хлопці, а дрони з'явились, Ви це враховували, а ми це ще не врахували. І ми вже пішли певним чином вперед. От те, що ще писав колишній головнокомандувач Збройних сил України, генерал Залужний, технологічна перевага, інакше ми впираємося, немає рішення. І рішення на полі бою треба знайти яким чином? Таким чином, щоб прорвати фронт, маючи існуючі засоби, знаючи, що приблизно у твого противника теж саме. Ну, плюс-мінус він володіє тими ж засобами. Вони у нас копіюють дрони, вони багато чого забирають. Це великий виклик так само. А наступне, що стосується фортифікації, взагалі укріплених ліній оборони, кордон з Росією, не маючи скажімо, водних, водних перешкод, інших природних перешкод, захистити можна побудувавши тільки змієві вали, як є довкола Києва, які зберегли з часів Київської Русі. От я кажу на повному серйозі: нам потрібно там буде набудувати вали на кілька десятків метрів вверх. Щоб вони просто були непрохідні, щоб їх штурмували, як от колись фортеці, а в цей час по них наносились удари, і вони просто звідти скочувалися, їхня піхота, а танки взагалі не могли піднятися і взяти ці позиції. Або інший варіант кордон по річці Волга розширити, в принципі, і там буде водна перешкода, і нам буде дещо легше. Це так уже в порядку. Ну чого, хто знає, як колись так складеться у нас, може бути. Забезпечити це все фортифікацією, чи можемо ми це забезпечити і так можемо певним чином, знову ж таки, прикривши засобами ППО. Не прикривши засобами ППО, розберуть фортифікації. Рішення в цьому плані а, таке, що нам потрібно носити ППО тоді будувати і будувати дуже потужні системи, які передбачали кілька елементів захисту. Кілька елементів захисту, починаючи від звичайного колючого дроту, камерами спостереження, закінчуючи дронами, які патрулюють. Я вам скажу, я вже бачив технологічні рішення, які є. Наприклад, у нас вже з'являються дрони, які керують наземними дронами, які їздять і патрулюють кордон. Ну, таке випробовують на білоруському напрямку. І фактично вони з камерами, вони озброєні. І це вже хоч щось, ну це вже посилює. І наступне це вали, ті, про які я кажу, це рови, і далі вже за ними. Ми все одно на кордоні не поставимо ніхто не буде будувати укріплену позицію безпосередньо на кордоні. Вона буде збудована кілька кілометрів глиб. Я не вірю, що можна побудувати позицію безпосередньо на лінії кордону. По перше, я вважаю, що це неефективно. З військової точки зору, по-друге, це ставить під великі ризики і загрози. По-третє, зараз, в сучасних умовах, поки війна триває, це може бути просто фізично неможливо. А факти корупції, які є, і можуть бути виявлені, безумовно, і тут, і на інших фортифікаціях. Я нічого нового не скажу. Це треба розслідувати, притягати винних до відповідальності і е, щоб були реальні терміни, безумовно. Чи може бути, слухайте, чи будуть у нас е, розкрадання на війні? На жаль, будуть. Тому що гроші виділяються, тому що є компанії. Ви знаєте, що Сталін, коли давав накази будувати фортифікацію, і то крали ліс. Розстрілювали, крали. Ну, я серйозно кажу. куди вони його продавали? Крали, крали, забирали хищення. Ну, як гроші виділялися, а ліс, гроші. начебто, приїхав. Гроші забиралися. Ну. Крали з лісу навіть тоді. Навіть тоді факти хищення і розстрілювали. Це історичний факт. Да, їх розстрілювали, ставили когось перестроєм, когось так, трибунали діяли по законам воєнного времени, ніяких розбирателів, тобі нічого, розстріляли все. Ну і, і все одно воно так приходило. Це, до речі, про Росію, От коли кажуть, там буде Білоусов чи ще хтось антикорупція. Ви серйозно? Ви думаєте, що ось цих грошей, вона буде е, тим більше там не розстріляють, а там можна відкупитися. Що в принципі. як мінімум, у людей, які мають за це карати, має бути розуміння, що карати мають, і це буде впливати і зменшувати. А у нас ну, історія цього тижня, коли з НАБУ зливали інформацію фігурантам розслідування про велике будівництво, і тому все... і круг замкнувся. І сидять дині. американці кажуть: Блін, що ви цюдите? І мені здається, це найгірше. гірше. Мене. Теж була одна розмова з нашим британським другом, одним навколо політичним, і він каже: ну, каже, таке відчуття, що ви хочете стати колонією. От ви каже, напрошуєтесь, дайте нам надзирателя, дайте нам управителя. Каже, я не можу уявити еліти країни, які в війну на своїй країні крадуть, і каже, щоб що, щоб ти управляєш сьогодні країною, щоб десь купити готель. На 30 номерів. Чи навіть якщо там, на мільярд доларів купити мережу готелів, чи там, квартиру, яхту, ще щось. Каже, це настільки тупо і примітивно, особливо в сьогоднішньому світі. Чи коли там ваші корупціонери думають, що не відслідковується ваша крипта, говорять, ну ти серйозно, говорить, коли там з країни говорить, там, 30 мільйонів переказів дає, типу, ви думаєте, це так непомітно? Де всі коди всіх транзакцій цієї монети говорити, відслідковуються там, з 2010 року кожної? І ви думаєте, що ви так непомітно взяли і створили, і вивели, і, значить, там в Іспанії їх обналічили. Говорять, ну це настільки примітивно каже, і дивно, бо це невпівзмірно тут від себе додам з населенням. Тобто є гнилі еліти, частина. Ну, не всі, це не російські пса. Ну от це. Ну, про діліги тіло не було не слово, так що 100%. Малювати: першого, другого, всіх люблять. Але е є населення, яке ну, знову ж таки, коли ти бачиш, що люди останнє віддають, коли люди кредитні гроші дають на банку іншій людині, щоб купити там шолом, щоб купити реп, щоб купити дрон. І ти думаєш, ну блін, ну як ось ці люди можуть пересікатися в одній державі? І здається, ж, ну всі ж росли там на умовно на одній школі, на одних книжках. Всі, всі дивилися якісь одні е, я не знаю, там кліпи, передачі, щось, ну, тобто це плюс-мінус люди одного віку, там, плюс-мінус одного покоління, і один краде, забираючи там зі зброї і безпеки життя солдата, з його їжі і форми, а інший ще не зароблений, але вже наперед віддає, щоб цю країну зберегти. І от, от це неспівзмірно, щоб країна населення. Бо зазвичай в країнах навпаки є суперрозумні еліти. Які управляють в рази гіршої е, освіти населенням, то в нас навпаки, якщо зробити зріз по людях, то це оце топ. От просто як в англійську human bean, да, цієї людської породи. Тобто вони країну захищають, вони самопожертвують, вони донатять, вони, вони її люблять, вони її обострають і хочуть, щоб вона вижила. І навпаки, еліти, які мали би бути ще півголови вищими, які повинні були б цим ще цим супер управляти. То вони навпаки роблять, вони вкрав, вкрав, вивів, сховав, переставив. І ось це найгірше, що еліти не ведуть себе як еліти цієї країни. Вони ведуть себе як вторичні еліти французької лазурки. Деякі, один же ж там горіхову рощу робив, да, в, в цьому вбивав людей. От потім один відомий олігарх перекопив цю хату, другі там, значить, ще щось. Але це, от це не про тут і зараз. І ось це проблема щодо самих фортифікацій. Я бачу зі сторони, знов ж я не військовий експерт, я не військовий, я не знаю. Але от то, що я бачу, два об'єктивні і суб'єктивні причини. Перше, ну простіше когось критикувати. Е, Об'єктивна причина. Е, вони, да, Захід, Захід не дав е, зброю і гроші, які мали бути в грудні. Кінець листопада, початок грудня, мало бути голосування. Трошки побили банки за рахунок форуму в, цьому, в НАТО, в Литві. Потім просили в наших зняти пару кадрів, а їх ще й повезли в Штати і тикали. А дивись, бачиш, ти нам сказав, а ми от тобі покажемо. Це повпливало, потім процес вийшов з-під контролю, і воно з листопада перейшло в березень квіти І наші чому не, не копали його там в кінці осені, ще коли можна було навіть части частина грудня. Ну, ми ж ви ж нам дасте зараз мільярд мільярдів, ми підемо в атаку. А що ж ми зараз гроші будемо зариватися? Ми лучше на ці гроші будемо купляти, те чим будемо йти там до, до кордону, доходить. І кінець минулого року закінчувався з меседжем кордони 91-го. Ага. І коли гроші підвісли, затримали, довго не давали, торгувалися, грали дурня. В Києві в Зеленську з'являється вже інший меседж справедливий мир. Тому що бачимо, що ми не цей земля замерзла. Ти об'єктивно не можеш копати. А ви ж можна уточнюючи питання? Справедливий мир. Це не мається на увазі кордону 91-го. Я, я просто думаю, в... що в тому, що говорить Зеленський, ні. І враховуючи велику частину mm. внутрішніх цих. Ну, я думав, що так. Тому я просто. Ну, реально... ну давай так. краще в нього уточнити. Я думаю, no. що це вже питання до ведучої, кого, кого вона <світ> <не> запрошує. <світ> Та, і тоді вже в наступній передачі ми зможемо або в коментарях задати, або йому особисто. Вот. А, ну, скажімо, він менш. Гострий, він менш такий проукраїнський, він десь трошки такий розмитий, він незрозумілий. Да? Він можна його по різному розцінити. Хоча зрозуміло, що після меседжу 91-го року справедливий мир мав mm -hmm. би дорівнювати те ж саме, але є нюанси. Ну, і ось немає грошей і розуміють, що треба щось робити, але земля ще замерзла. Потім вона ще мокра, її рано це, і потім починають щось робити. Деякі забудовники і підрядники ведуть себе як. Просто ті, кого от, треба розстрілювати. А я знаю, я зараз не буду говорити регіони, щоб і ворогу не підказувати це, але це точно вспливе. Коли, ну ви ж зробили там свої, кажуть, там є підрядники, навіть губернатори ці там голови ВЕЦАПРИ кажуть, ну, ну це не окопи. Ну, скажемо, що вода трошки підмила. Ну, яка вода, воно ж свіже, тільки збудована. Ну, це, ну журналісти ж приїдуть, покажуть. Не приїдуть, а чого? Воєнний об'єкт, ми заборонимо. Говорять, ну наші військові будуть фоткати казати, що ну, херня, вибачте, на слові. Зрадники, сажать будемо. А що це вони І зливають, зливають позиції І так, на благо Руст? Да. І ти розумієш? І це люди, які впевнено вперто мають свої депутатські групи, які там на щось впливають, до президента ходять. А мислення от просто як ну, те, що я починав, не еліт цієї країни. І друге питання, що вже суб'єктивно, я в лапках зрозуміло, що оце воно є, що коли почали строїти, бо вже зрозуміли, що не цей. Виходять одні, кажуть, підрядники, вони крадуть і відверто цей, а другі почали строїти, от, наприклад, та, там десь ближче прифронтова зона. А там починають росіяни атакувати. І вони відводять свій персонал, за який вони відповідають по цивільному праву. І кажуть, ну а ми не можемо там строїти. отут построїли те, зробили, а отут вже строїти не можемо. І відводять. І сидять, дивляться на них, там, ті, хто бюджети вдав. Ну, начебто і вони логіку мають. Але в тебе зовсім інакша ситуація, коли тобі воєнні дзвонять, яка там нічого нема. Або є, але там воно не то не придатне. І ось, ось ці два фактори, мені видається зі сторони, повторюсь, я не з середини про це кажу, що воно ось так виглядає. І воно десь трошки суб'єктивне і об'єктивне наклалося, бо в нас були одні очікування, в нас були одні. Плани на ресурси, бо якщо згадати зиму, у нас же теж там бюджет не гладко йшов. У нас там перекривала Німеччина, північця Північна Норвегія, Норвегія, північні країни Європи. у Нас перекривала Японія. Нам оці 6,5-7 мільярдів давали на війну і на нашу соціалку Зовсім інші партнери нас перекривали дотягували. Це до речі, нам. Трошки продовжило цей пакет 60, бо його ж, він вже ж, мав бути до середини року, а потім ще один, мав бути, але вже нового не буде. А оці гроші, які ми поки ждали, ми перебили цей час. І зараз на це очікуємо. Хоча зараз теж проблеми з фінансами. Шмигаль зустрівся з G7, а вони йому показали середній паз. Дружище, іди борись з корупцією. Як так? Ну ми ж виючі. Говорить, подождіть, ну ми вас попереджали вже не перший рік. У вас є свої гроші. Ти теж включай е боротьбу з корупцією. Вам треба не, не туди направляти. Ну вирішую через підвищення податків. Ну от зараз, так, зараз, так, зараз так. Да. знайде осіб знайдуть. Спосіб знайдуть. Ну, але це, те, ну знову ж, а хорошо, а де в 5 років ми куди вони пішли? Ну де оці за 5 років, це що вони зараз хочуть витягнути, ну це вже типу, будемо долари міняти. Да? Типу, о, ну вже все, пора вже митницю накривати з таможні. А до цього де воно, Куди воно складювалось? Куди воно виходило? Це питання. От, є питання, да? питання. От, е, тому, тому насправді зараз Захід теж, наприклад, я знаю, що еліти там, деякі республіканської партії кажуть, до кінця року ви до нас не звертайтеся фізично. Ми зайняті виборами, ми, ми півроку потратили на вас, ми вам дали у, у, успі, успішну цю марафонську паличку, тепер ви біжіть. І вони будуть займатися своїм, а потім вже будуть кажуть, якщо ми виграємо, це будуть наші проблеми. Якщо програє, ми вам бажаємо успіху, демократи хай займаються. І ось це теж проблема, тому що ми вибудовуємо в тому від себе. Тому що, коли нам кажуть, друзі, поберіть корупцію, дайте нам успішні кейси. Ми кажемо, да-да-да, і от вам парень буде напроти вас сидіти і маргати. Типу, цього хотіли звільнити. А ми суверенні, бачите наскільки? І ось це їм теж вони кажуть, ну краще ви були в суверенні в прийнятті проукраїнських рішень, ніж просто щоб драконити і злити там окремо взятих політиків, які намагаються насправді нам допомогти. Бо в декого з них, якщо наприклад говорить про блінки, у нього ще й ще й українське коріння. Дід з бабою народились в Київській області. ж саме Пріцкер, теж Київська область. На е, в цього прем'єр-міністра Франції дід з бабою з Одеси. У нас сьогодні настільки унікальний шанс мати так багато світових еліт, які мають дотичність до України, і для яких Україна не порожні слова, і ти дивишся на варюх, які обкрадають наших солдатів чи там обкрадали. То в них прив'язка, навіть вони, будучи тут, вони мають менше прив'язки, ніж ті, які за 10 тисяч кілометрів більше думають про нас. І ось це проблема. Типу, чомусь ми вперто не хочемо вивести ось цю породу національних по справжньому еліт, які були б тими, хто б дбав про країну виш. У нас є багато таких людей. І особливо війна і Донбас 2014 року і широкомасштабне вторгнення, коли ми говоримо про багатьох офіцерів, які здобули свої звання в бою. Це 100% українські люди, які знову ж таки вони не борються, що діди тут народились, вони борються, що діти тут будуть жити. І вони за них це борються. І це дійсно е шанс на створення уже дійсно нового політичного класу. І військових, і волонтерів, і журналістів, і багатьох інших. Тобто, це вже нові люди. Бо ми ж не бачимо, а де Добкін? а я вам скажу на секунду: це дважди мер Харкова, а де Мураєв? Депутат Верховного Раду, а де решта ось тих, які кричали, що в них там своє бачення країн, їх немає. Але таких ще ось персонажів, багато ноунеймів, які тут саботірують, тут крадуть, там ще щось. Я не вірю, що українська людина, яка вболіває з Україну, буде грабувати мільярдами в української держави в час війни, коли ця держава загалом під знаком питання, вона буде чи не буде? Ось це проблема. І ось ось тут ми бачимо, що зараз потрібно це питання. Що називається укомплектувати, тому що питання вирішуються не тільки на полі бою. Якщо ми дивимося на соціологію, то корупція вища, ніж війна. Багато хто цим обурюється. тим, що люди так сприймають. Ну, як казав один класик, якого зараз про обшуки набути по Ми вклали дуже багато в оборону Ді, зараз. несе за це ну можливо не несе, але як мінімум підсвітили цю історію і. Я, я думаю, що нам, оце той час, коли проводили люстрацію Чехи, Поляки, Румуни в 90-х, то ми такі, та, братський народ, що там, типу, всі похожі, типу, це. Просто насправді, колонізація африканських країн, деколонізація африканських країн, Індії, там, латиноамериканських, вона відбувалася простіше. Е -е, вони, хоча б, відрізнялись зовнішньо. А тут ти можеш відрізнити. Зараз нас не заблокували в Ютубі представника Росії реального сутісного, ціннісного представника Росії і представника України по одній речі. Ми, як індуси і британці, по-різному не виглядаємо. Але ціннісно у нас можна відрізнити: оті, що крадуть, грабують з держави, це російське плем'я, а от ті, що її захищають, це українські. Оце єдине, що може бути. От завершуючи в маври, коли 400 років колонізували Іспанію, настільки прижились і E, що дуже часто вже по зовнішності було важко відрізняти: де іспанці, де маври. І Іспанські священики запропонували одну дуже просту річ. Говори, а давайте, коли на причастя йдуть, бо все вже вже втікли маври, реконкісти, але частина залишилась. І кажуть, ну все рівно вони ж будуть тут плести інтриги, будуть знищувати іспанську державність. А нам же Реконкісти, ще ж завойовують Латинську Америку. І Він каже, як же вичистити їх? Ну, схожі, все. Вже говорять іспанську за 400 років діти, правнуків, ну все. E, і священики запропонували дуже просту річ. Говори, давайте. Будемо коли причащати в неділю до, вод... до хліба і вина. Будемо давати чечук хамону, Ну от який зі свинини і маври в силу своїх релі... релігійних історій не зможуть їх їсти і ховатися не зможуть, тому що це вже принципово ціннісно не їхня історія. І от всі, хто відмовлявся причащатися хлібом, вином і шматочком холоду, <голові> одразу ув'язнювалися, ну і, власне, далі по процедурі. Ось корупція це от наш цей шма шматочок-маркер е оцієї ціннісної бази. Племена схожі. Вони жили на одній території, на схожих територіях. Вони там в Новгороді будували своє, ми в Києві будували своє. Вони потім в Москві, в Пітербургі, ми, значить, в себе в Львові, в Києві, Харкові і в Одесі. Але що відрізняє ці два племені? Тому що насправді це ж екзистенційна війна, війна за виживання. Вони кажуть, ви наша буферна зона, а ми кажемо, відмотайтесь від нас, ми вас бачить, знати не хочемо. Типу, і все, все, всі ці історії, це колонізація. І ось зараз треба визначити, де наші, бо в, в структурах нас багато їхніх. Чому вони себе так вільно почали? Чому у нас так багато факапів? Чому ми дуже часто називаємо? Ну не вийшло, ну не збудували, чого, ну от не знаю, Ну корупція. Ну що значить корупція? І от е, ось це якраз єдине, що відрізняє. Тому що ці аватари надто схожі на наших. Але от є, є одна річ, яка нас відрізняє дуже сильно. І от коли ми устаканимо це і будемо до них відноситися точно так же, як до тих, хто по ту лінію, от, от тоді воно завершиться. Тому що їхніх військових в наших рядах більше навіть на мирних територіях, ніж там, підбили під підсумки. Доповідь завершена. На цьому поставимо крапку на сьогодні. Я думаю, ми про всі такі важливі речі пов'язані з цим наступом. Поговорили з тим, що все навколо нього відбувається. І дякую вам за розмову, Микола Давидюк. Олександр Мусієнко. Дякую. Було на питання. Дякую вам.